Христос рождається. Який прекрасний вечір. Земля чекає свого Творця, Спасителя. Христос іде визволяти землю від гріха. Христос народжується у стайні Вифлеємській, де стоять овечки, воли. Вони приймають Його як свого Творця. Вони німі, вони не вміють прославляти Його. Вони своїм подихом гріють у яслях Його. Христос народжується для нашого спасіння. Тож відкриємо свої серця, приймімо Його, як ясля прийняли. Будьмо з Ним, живімо з Ним ціле своє життя, бо Він іде до нас. Безгрішний, святий, іде, щоб поселитися у нас грішних і визволити нас від гріха і дарувати нам вічне життя. Який прекрасний вечір, святий вечір. Христос народжується, ангели співають, пастухи слухають і дивуються, що такий спів прекрасний, неземний. Христос народжується для того, щоб ми з вами жили у вічності. Христос приймає людське тіло, щоби страждати за нас і померти. Бо духи не помирають, а Він мусить померти. Радімо, веселімся. Христос народився для нашого спасіння. Вітаємо один одного цими святими словами. Зичимо один одному добра, щастя, здоров'я, миру на землі, любові Божої. Зичимо один здоров'я одним одному, тому що Христос хоче від нас цього почути. Почути і відчути любов нашу до Нього. Христос народився, славім Його. Слава на висотах Богові і мир на землі людям доброї волі. Христос рождається. Славіте Його! Рождається Христос. Здійснилися давні пророцтва, бо Слово сталося тілом і замешкало між нами. Ця важлива подія здійснилася поза містом Вифлеєм. У закинутих стайнях царя Давида народився Месія, Еммануїл, що значить «З нами Бог». Отже, Спаситель приходить до гордого і войовничого світу покірно через Діву Марію, заручену з Йосифом. Бога присутнього поміж нами можуть пізнати не всі люди, але тільки покірні і смиренні духом та сповнені надією на Божу доброту і милосердя. Тому Святий Дух просвітив убогих вифлеємських пастирів, багатих трьох царів з далекого сходу, а також привів похилих віком Симеона й Анну до Єрусалимської святині. І всі вони смиренно розпізнали у новонародженому немовляті довгоочікуваного Месію, поклонились йому і принесли свої щедрі дари. Новонародженому першими поклонилися вбогі пастушки, а за ними прийшли три східні царі із подарунками. Золото – це був символ любові і вірності. Ладан – символ молитви, миру, символ терпіння. І ми сьогодні в цей різдвяний час
принесімо всемогутньому Богу нашу вірність Божим законам і багатостраждальній матері Україні. Отже, дорога до Бога приводить у безлюдне місце поза Вифлеємом через любов до ближнього, особисту молитву, переплетену з терпінням. Український народ століттями йшов дорогою до Вифлеєму. Цей життєвий шлях нашого народу завжди був важкий і наполегливий. На засадах Євангелія українці протягом не одного століття будували своє духовне і державне буття. Шлях до чесного життя і праці та закріплення державності України вказує нам сьогодні Вифлеємська зоря. Вона допомагає сьогодні знайти мудрим людям та керівникам народів дорогу до народженого немовляти у вертепі, бо це є дитина миру – Ісус. Старовинна українська колядка сповіщає про народження Спасителя світу словами, що Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішив всіх. Різдвяний святий вечір 2016 року прийшов у кожну християнську сім'ю. Ця таємнича хвилина святої ночі з'єднала небо та землю і переносить давні події біля Вифлеєму в оселю до нашої сім'ї. У святвечір до кожного з нас приходять зворушливі спогади про батьківську оселю та про єдність всього українського народу. Вифлеєм приходить до кожного дому, а його дух опановує всі християнські сім'ї. І свята вечеря стає для нас виявленням вдячності за всі отримані дари від нашого Спасителя. Найперше дякуємо йому за дар християнської любові та безмежні ласки, отримані в минулому 2015 році. Водночас просимо благословення Ісуса на весь 2016 рік. Настрій різдвяних свят наповняє душу невимовним чаром стародавніх народних звичаїв. Господь вислухав благання людства та зіслав нам Сина Єдинородного. І тому в день Різдва Христового народ радісно вітає народження Ісуса по всіх храмах співом могутньої пісні «З нами Бог». Ця радісна хвилина дає запевнення того, що Бог присутній біля кожного з вас і дарує спасіння. Візьміть цей безцінний подарунок замість Божої справедливості і йдіть далі дорогою за світом зірки Божої любові. Різдво Христове сповіщає, що охрещені люди є діти Божі, тобто діти миру. Новонароджений Ісус своїми дитячими руками з Вифлеємських ясел благословить миром Україну і цілий світ. Цей вічний мир треба прийняти до серця кожної людини як великий подарок. Небесні ангели своїм співом підтверджують, що небесний мир дійсно приходить тільки до людей доброї волі. У рік Божого милосердя зробіть своє серце чистим храмом і наповніть його благодаттю і миром від Божої дитини. Нехай наша праця і служіння церкві та українському народові буде провідною ниткою 2016 року. Дорога українська молоде, вам належить пройти через двері Божого милосердя, випросити у немовляти Ісуса мудрості та віри для будівництва України. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям прийти до Ісуса поза містом Вифлеєм і там знайти свою долю, своє покликання і місце в житті. Це бажання кожної молодої людини. В ім'я Боже благословляю захисників України на сході в АТО, військових капеланів, волонтерів, всіх доброчинців, дітей і молодь та духовенство нашої єпархії для служіння моєму народові. Господи, принеси мир з Вифлеєму до наших родин, а вірним нашої єпархії прийняти цей духовний спокій і любов Божу. І в такий спосіб на євангельському камені віри зможемо збудувати рідну хату, про яку говорив митрополит Андрей Шептицький.
за волею Святішого Отця, Папи Франциска, 2016 рік присвячений Божому милосердю. Милосердя є найвищою формою людського існування. Євангелист Матей це підтверджує словами: «Милосердя хочу, а не жертви». Великий українець і великий митрополит Андрей Шептицький в цьому дусі говорить: «Я так дуже хотів би обтерти сльози з очей тих, хто плаче, потішити кожного, хто сумує, покріпити кожного, хто слабкий, оздоровити кожного, хто хворий, просвітити кожного, хто темний. Я хотів би стати всім для всіх, щоб всіх спасти». Нехай Боже благословення перебуває у душах людей, спокій в оселях, а мир в державі. Згадаймо в молитвах і колядках всіх тих, хто загинув в боях, у тюрмах, на засланнях, всіх померлих рідних. Це їхнім терпінням завдячуємо волю Святої Христової Церкви і державність України. Тож нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, відкриє двері милосердя для нашої молоді і народу. А народжений Бог допоможе перебороти всі труднощі нашого життя та укріпить надію в серцях народу на Божий мир з Вифлеємом. Христос рождається! Славімо Його! Благословення Господнє на вас! Всечесні отці, дорогі браття і сестри, Христос рождається! З великою радістю і духовним піднесенням святкує Церква Христова Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Понад 20 століть минуло з тієї пори, як ангел сповістив цю звістку пастирям, але сьогодні радість її не померкла. Про мене ще сотні, тисячі років, а радість Різдва Христового не втратить своєї сили, тому що подія ця найбільша в історії домобудівництва нашого спасіння. Величне явище милості Божої до грішного людства. Ця радість, яку пророкує ангел не одній сім'ї чи народові, а всім людям світу, скільки їх є, було і буде. Всім, хто не закриє свої духовних очей, щоб побачити її, хто не озлобить свого серця, щоб відчути її і пізнати. В Різдві Христовім настає час явлення чудес, любові і благовіння Божого. Народжується той, який був обіцяний прародичам у раю, що з'єднає небо і землю, принесе вічну правду, збудує на землі благодатне царство добра і радості Святого Духа, направить наші ноги на шлях любові, благочестя, що веде до вічного блаженства. Тому святитель Іоанн Златоустий вважає свято Різдва Христового більш усіх свят гідним шанування і благовіння, матір'ю всіх свят. А Свята Церква закликає: небо і земля нехай сьогодні пророчо так звеселяться, ангели і люди духовно тріумфують, бо прийшло сподівання народів. Тяжка була доля людей після гріхопадіння. Люди перестали спілкуватися з Богом, і Бог став для них невидимим. Почалась жорстока боротьба між добром і злом у самій людині, а також між людьми і народами. Люди помирали як духовно, так і тілесно. Був плач і стогін і горе. Ніхто, крім Бога, не міг спасти людину від цього зла. З появою ж Спасителя зникає перешкода, що розділяє нас з Богом. Зійшовши на землю і ставши людиною, Син Божий приймає на себе весь тягар наших гріхів і все покарання за них. Він приходить, щоб відродити людство, визволити його від наслідків гріха і дарувати життя вічне. Своїм народженням Ісус Христос осяяв людей, які сиділи в темряві і тіні смерті, світлом істинного богопізнання. Різдвом сповістив, що всі люди – діти Небесного Отця, а між собою браття. Бог на землю зійшов, щоб нас на небеса вивести, так повчає Церква Христова. Різдво Христове принесло людям найвищу істину.
Прийшов Господь, і всюди розлилося світло істинної віри та релігії. Тепер ми знаємо, що Бог наш, який створив небо і землю, є Дух вічний, всеблагий, всезнаючий, всемогутній, всюди присутній, незмінний, всеблаженний, є Богом любов і святость. Візьміть в руки святе Євангеліє, прочитайте його, і світло Христове стане доступним мудрецю і простій людині. Опромінить кожне серце. Спаситель не тільки дав нам величне і святе вчення, а дарував силу для духовного життя. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, щоб радість наша була чистою, духовною, святою, необхідно, щоб вона виявлялася у ділах, які ведуть нас до Бога. Господь прийшов до нас в плоті для нашого зцілення. Як небесний лікар, Він дав нам лікарства, святі таїнства. І нам потрібно приймати їх живою вірою, з переконанням в їх рятівну силу. Господь приніс новий закон, і нам треба виконати його з усією любов'ю і ретельністю. Хоч Спаситель наш і всемогутній, але не врятує нас без нас, а тим більше всупереч нашому бажанню. Преподобний Антоній Великий так говорив своєму учневі: «Ні Бог, ні я тобі не допоможемо, якщо сам не будеш трудитись. Духовне життя подібне до дерева, тілесний подвиг листкам, а щиросердечна праця плодам». У ці святкові дні Різдва Христового, коли з Вифлеємської печері засяяло світло християнської ери, нехай засяє воно в серцях мільйонів віруючих сердець, просвітить спраглі душі світлом євангельської любові та правди, і щоб любов Божа та Його милосердя відкрили людям шлях до небесної радості та вічного спасіння через Ісуса Христа, Сина Божого, якого Отець Небесний освятив та послав у цей світ, спасителем роду людського. Сьогодні ми повинні думками своїми перенестися до Вифлеємського вертепу. Ця вбога печера стала для нас колискою всього святого. Звідси засяяло для світу світло розуму. Звідси для нас почалося нове життя. Перенесімо для Господа свої дари любові та побожності. З вдячністю прославляємо Його народження різдвяними піснеспівами. Христос народжується, славте! Христос з неба зустрічайте! Христос на землі величайте! Співайте Господу вся земле і весело заспівайте люди, бо Він прославився. Нехай свято Різдва Христового спонукає нас завжди обирати Бога і все, що виходить від Нього. Нехай на нашому земному шляху Вифлеємська зірка освітлює наші серця Божою мудрістю і благодатним теплом зігріває наші душі, зміцнює наше здоров'я. Одні Різдва Христового вірою і любов'ю прикрасимо храм своєї душі чеснотами християнського благочестя і з чистим серцем приймемо Христа життєдавця. Покиньмо гріх і людські пристрасті і вдягнімося, як обранці Божі, в любов, милосердя, доброту, лагідність, довготерпіння, взаємно пробачаючи один одного. Нехай кожен з нас старанно працює на своєму місці на славу Божу, добробут і процвітання Церкви Христової та нашої країни. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!